Ляльки-мотанки, картини з піску, скульптури, мило, навіть одяг. І все це руками викладачів Дніпровської політехніки. Виставка творчих робіт відбулася на базі івент-центру «Колібрі» університету. Загалом у ній взяли участь близько 20 його співробітників. Директор центру каже, не дивлячись на карантин, у них вирує життя. Ба більше, він лише посприяв розвитку творчості колег та зародив ідею створення нового простору – хендмейд-хаба. Його мета – дарувати приємні позитивні емоції у цей не простий для світу час. У нас є мрія створити на базі хендмейд-хабу онлайн-школу для наших майстрів, які б змогли б свої вироби демонструвати, показувати і також продавати оці творчі надбання іншим поколінням. Одна з майстринь, пані Олена, товаришує з ляльками трохи більше 2 років. Каже, це справжнє натхнення та радість. В її доробку близько 30 мотанок. На створення однієї витрачає близько 6 годин. Проте кожна, наче справжня особистість, має своє значення, глибину та навіть ім'я. Ось цю, наприклад, звуть Вишенька. Зазвичай такі робили матері своїм донькам напередодні їхнього весілля. Червоний символізує те, що дівчина вже розквітла, дівчина вже стала дорослою, гарною, красивою і стала готовою до того, щоб створити вже свою сім'ю, продовжити род, бути гарною господинею. Мати закладувала в кожну з вишеньок, могла заложити в якості побажань якийсь символ, те, що вона хоче передати своїй доньці. А пані Марина майже 3 роки займається миловарінням. Почала з цікавості, а потім затягло, що й не відтягнеш, жартує майстриня. Рецептура її виробів проста. У розплавлену мильну основу додаються барвники та ароматичні олії. І потім усе це розливається у форми. Проте не так давно жінка опанувала більш складну техніку, а саме букети з мила. Цілі композиції вже більше, ніж просто мило, і слугують елементом декору помешкання. Таке хобі не з дешевих, втім на нього мисткиня грошей не жалкує. Тому що мені це цікаво, коли робиш якусь, заливаєш форму, і ти не знаєш результат. Хоча ти вже робив цю формочку квітки, але кожен раз трошки різним кольором вона заливається. Десь воно одним залилось, десь там якісь відтінки. Ти достаєш, і ти вже бачиш результат, і від цього таке задоволення отримуєш. До експозиції долучилися і студенти. Їхні роботи – ніщо інше, як зразки натур і технодизайну. Ці вироби зроблені зі шматочків залізної руди та мінералів, як, наприклад, кварц чи флуорид. А кулі взагалі є результатом нового методу обробки природних матеріалів – геологічної сферографії. Їх представив проректор вишу. Каже, розвиток технології має задовольняти не лише фізичні потреби людства, а й духовні. А тут – справжня компіляція мистецтва та науки. З одного боку, ці сфери мають відповідне естетичне забарвлення, як ви бачите, а з іншого боку, це практично проби геологічного простору, якби реальна 3D-модель. Її можна вивчати, з неї можна виготовляти препарати для більш детального вивчення мінералів, гірських порід, якими вона складена. Подібні виставки час від часу відкриватимуть і надалі. А щодо цієї експозиції, то вона доступна глядачеві у будь-який час, адже івент-центр відкритий щодня. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.